Головна в області госпітальна ковідна база руйнується. В колишньому кінотеатрі «Мир», що в Кропивницькому, запрацював новий арт-простір, та ретро-автомобілі зі всієї країни завітали на Кіровоградщину. Про найголовніше розкажу у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Тріщить по швах інфекційне відділення в обласній лікарні. Головна госпітальна ковідна база, де за час пандемії врятували тисячі життів під загрозою руйнування. Невеличкі тріщини, що з'явились кілька років тому, наразі в період дощів перетворились на щілини, куди навіть залітали птахи. З корпусу наразі оголосили термінову евакуацію. Три десятки пацієнтів перевели до іншого відділення. А от чи почнуть ремонт ковідного, Юлія Бабак розкаже. Ледь виходить з реанімобіля, але міцно тримає кисневий балон. У супроводі реаніматолога в кисневій масці крокує цей чоловік. Дайте мені балон, пускайте. Балон, пусти. Наступна швидка підвозить пацієнта без свідомості. Його переселяють разом з апаратом ШВЛ. Підтягуйте. В головному ковідному відділенні Кіровоградщини оголосили термінову евакуацію. Ті люди, що почуваються задовільно, в боксах чекають своєї черги. Але чому їх перевозять до резервного корпусу, лише здогадуються. Знаєте, чого вас переселяють? Ремонт, мабуть, будуть робити, так? Двоповерхове інфекційне відділення обласної лікарні на перший погляд здається досить привабливим. Ззовні пофарбоване, всередині бокси з ремонтом, є все необхідне обладнання. Але залишатись нині тут небезпечно, як ззовні, так і зсередини. Будівля вкрита тріщинами. Найбільші тримаються на монтажній піні. Проблеми з фундаментом двоповерхової будівлі з півстолітнім стажем почалися кілька років тому. Але були несуттєвими. І поки тривала пандемія, пошкодження стін лише фіксували. Різні дати, бачите, тут і 19-й рік, і 18-й рік ми ставили, от, ну воно рвало все, то нам прийшлося просто його запінити, я ж говорю, для того, аби сніг, вода. Але за період дощів ситуація значно погіршилася. Повністю кришу потягнуло і ось відійшла навіть сходова клітина від цього корпусу. Представте, тут 30 пацієнтів і 15 медичних працівників, да? І воно візьме і складеться. Тобто, це я навіть не хочу говорити, що може статися, і які наслідки і для мене особисто, і для тих людей можуть бути. Йду по сходах, і вони тріщать. Що я можу ще сказати? Тому керівниця лікарні вирішила корпус звільнити і шукати гроші на реконструкцію. З обласного бюджету наразі виділили лише 1,5 мільйона гривень. Цих коштів недостатньо для того, аби усунути ці проблеми. Я думаю, що це не 1,5 мільйона, як на мене, то це десь десятки мільйонів. Завідувачку інфекційним відділенням перспектива зустрічати четверту хвилю коронавірусу в резервному корпусі не тішить. Але навіть в тих умовах, що воно тріскається, це краще, ніж там, куди ми переїжджали. Будівлю обстежили ще у 2018 році, розповіли в департаменті капітального будівництва. Причина руйнування – старі інженерні мережі. Ми плануємо вжити заходів для того, щоб в першу чергу усунути проблему, причину цієї руйнації, тобто замінити інженерні мережі, посилити фундаменти і, відповідно, ті конструкції, які тримають цю частину будівлі. Проєкт передбачає заходи по приміщенням деяким, але ми, коли почнемо роботи будівельні, ми достатньо чітко побачимо, яких розмірів ця проблема і скільки коштів потрібно для її повного завершення. За виділені кошти лише усуватимуть аварійність. Ми маємо дістати інженерні мережі, які не виконують свою функцію, які пристарілі, які дають притікання. Замінимо їх, ці мережі, підключимо до будівлі, закриємо дорожнє покриття. Обов'язково довивчимо фундаменти, посилимо всі несучі конструкції, фундаменти. Роботи планують розпочати за 1,5 місяці. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.
Вакцинували від коронавірусу вчителів у приміщенні станції юних техніків у Кропивницькому. Розпочалась вакцинація об 11-й годині. Працівників місцевих шкіл щепили вакциною Pfizer. Імунізацію отримали 107 педагогів із 120 запланованих. Усього в Кропивницькому різними вакцинами щепили майже 20% працівників закладів освіти із понад 6 тисяч. Вакцинуватимуть всіх охочих до кінця червня. Наступну партію вакцини Pfizer для повторної імунізації Кіровоградщини отримає до кінця тижня. Я швидко, я прийшла, черги майже не було, зайшла буквально хвилина, півтори, все. Pfizer чекала, надіюсь, що Pfizer вкололи, бо баночку не бачила. Деякі наші працівники вакцинуються в закладах медицини через своїх сімейних лікарів, тобто всі різні варіанти, механізми, вони працюють. Але більшість вакцинуються саме планово через управління освіти, ми відстежуємо. Пам'ять жертв Другої світової війни вшанували у Кропивницькому. День скорботи сьогодні відзначають в Україні. 22 червня 1941 року розпочалася німецько-радянська війна. На фортечних валах керівництво міста й області, військові, небайдужі містяни. Люди покладали квіти до вічного вогню та пам'ятних знаків на території меморіального комплексу. Серед тих, хто прийшов, кропивничанка Надія Тихонович. Жінка народилася наприкінці війни, поділилася спогадами своїх батьків про ті часи. Пішли з боку батька його брати, один, другий, третій, і вони воювали. І що четвертий, ну четвертий пропав безвісті, або загинув і могила не знайдена. Але батьку і брату не повезло, як то кажуть. Вони були поранені, попали в полон, і були в в'язниці, і чудом вони звідтіля втекли. Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять жертв війни і в Олександрії. Біля братської могили, що на вулиці Діброва, зібралися близько сотні олександрійців. Данину поваги загиблим у Другій світовій війні віддали керівництво міста, представники ветеранських організацій, військовослужбовці та небайдужі містяни. Поклали квіти до підніжжя пам'ятника невідомому солдатові та до меморіалу на честь партизанів та підпільників. Місцеве духовенство відслужило поминальну панахиду. Придбання житла та працевлаштування – основні проблеми внутрішньо переміщених осіб. Їх обговорили під час круглого столу переселенці з Донбасу для Олександрії. Його присвятили 5-й річниці створення Центру громадської активності «Перемога». Організація опікується проблемами переселенців. Їх у місті понад 1000. Втім, власне житло спромоглися придбати лише одиниці. Захід пройшов напередодні Всесвітнього дня біженця. Участь в обговоренні взяли представники влади та громадськості, у тому числі з інших міст області. Для розв'язання проблем переселенців запропонували міській раді створити спеціальну робочу групу та розробити окремі програми щодо забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом та роботою. Мета нашого заходу – показати олександрійцям, що переселенці – це не біженці, що ми приїхали з Донбасу, і Донбас – це Україна. І, знаходячись в Олександрії, ми, як інші громадяни нашого міста і нашої країни, хочемо бути для них корисними. Тому ми звітуємо за 5 років роботи нашої громадської організації. І все ж таки хочемо показати, що проблема житлова залишилася. 7 років вона не вирішена, і вважаємо, що вже є установка, нові якісь підстави, що ми можемо цю проблему в Олександрії вирішувати. Новий арт-простір «Мистецтво і розвиток 2.0» запрацював у Кропивницькому. Розташований він у колишньому кінотеатрі «Мир», що був зачинений 20 років. Над проєктом протягом кількох місяців працювали волонтери. Головна ідея – об'єднати мистецтво, культуру та благодійність. Новий майданчик відвідала і наша Анна Гончаренко. Екологічний перформанс, б'юті-бар, майстер-класи, соціальна вистава проти булінгу, різноманітні розваги для дітей, фотозони, виступи колективів Кропивницького та фешн-барахолка.
Так розпочав роботу проєкт «Кропхаб літо» на майданчику кінотеатру «Мір». Від банку речей безкоштовні речі взяли, дуже красиво їх оформили, як бачите. Ну і відповідно їх можна купити. І таким чином зробите благодійну хорошу справу, допоможете «Кропхаб літо». Усі заходи на базі «Міру» покликані підтримувати соціальні, культурні та волонтерські ініціативи Кропивницького. У такий спосіб популяризують добрі справи серед містян та закликають бути свідомими, каже співорганізаторка проєкту Катерина Колтунова. А це єднання людей навколо культури, мистецтва, креативу. Це те, що об'єднує нас як містян, нас як народ. Так? І тут ми намагаємось озвучувати свої цінності свідомого споживання, свідомого користування територією, свідомого дозвілля і цікавого дозвілля. Ідеї «Міру» припали до душі кропивничанам. Активно відвідували локації та майстерні. Кажуть, такого майданчика в місті давно не вистачало. Я знаю, що кінотеатр давно не дійсний і тут нічого не було. Молодці дівчата, які створили. На подібних локаціях ми були неодноразово, але це траплялося в Києві, під Києвом. Це дуже круто насправді, що люди об'єднуються для того, щоб допомагати один одному. Я вже взяла участь у майстер-класі з виготовлення флікерів, я вже амбасадор цього руху. На локацію «Мір 2.0» завітав і фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук. А уже ввечері музикант відіграв квартирник. Я напік тобі засне, все так спонтанно, і чомусь мене власне. Відпочивати в «Мірі 2.0» можна щодня, а от заходи на базі локації проходитимуть щонайменше тричі на тиждень. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Містечко 30-річної давнини створять у Кропивницькому до Дня Незалежності України. Облаштують його у Ковалівському парку та на вулиці Дворцовій. Всього буде три локації. На кожній розмістять інсталяції, які демонструватимуть життя містян протягом останніх 30 років. Першу локацію облаштують біля пам'ятника першому трамваю. Тут виставлять речі, якими кропивничани користувалися із 1991 по 2000 роки. Друга локація на Театральній площі охопить наступні 10 років незалежності України. Предмети притаманні останньому десятиріччю розмістять у Ковалівському парку. Небайдужих кропивничан просять принести речі побуту минулих років. Їх також представлять на виставках. Під час святкування передбачене і культурне дозвілля. Кожен період ось цієї кожного десятиріччя він супроводжувався і знаковими хітами, і знаковими знаковою музикою, і знаковими зірками. Ми перемагали на Євробаченні. Ми співали якісь і Україна, і наше місто, якісь знакові пісні, якусь знакову музику грали. Тому ми ще одним із проєктів. Поруч з цим проєктом ми визначили і проєкт «30 хітів незалежності», «30 пісень незалежності». Сцена у нас стоятиме в центрі міста на площі Героїв Майдану. Визначені 30 хітів незалежності. Ми запропонували нашим хореографам, керівникам колективів станцювати ці 30 хітів. І заспівати, і станцювати. Учасники марафону «Дружби і миру Україна» в раллі «Монте-Карло» завітали до Кропивницького. Біля обласного краєзнавчого музею вони влаштували виставку ретромашин. Відбулася вона в рамках міжнародного автопробігу, який присвячений 30-річчю незалежності України. Які автомобілі представили та коли пройдуть перегони, Ірина Вернигора розкаже. Стартував ралі-марафон 12 червня. Його учасники планують відвідати 30 міст України, Румунії та Молдови. Наразі вони подолали майже 1800 кілометрів. Ми з Сумані поїхали на Київ, з Києва на Канів, з Канєва на Черкаси, з Черкас до Кремінчуга, після Кремінчуга в Кропивницький, після Кропивницького – Запоріжжя, після Запоріжжя – Дніпропетровськ, після Дніпропетровська – Харків, після Харкова – Новомосковськ, і от з Новомосковська ми приїхали сюди. На виставці представили 17 раритетних автомобілів. Один із них – «Запорожець», який буде представляти Україну на легендарних перегонах під стартовим номером 402.
Украина ни разу не брала участь никогда, ни со времен Советского Союза, ни во времена незалежності. Це вперше буде? Це буде вперше. Більш того, вперше на українських автомобілях і ще й українців. Аби підготувати машину до змагань та виконати всі вимоги, Роману Щіпку знадобилося 4 роки. Він був ржавий, він був ужасного, покрашеного кисточкою темно-зеленого цвіту і з великими дирками як по днищу, так і по крильям, по моторному відсеку. По требованням організаторів автомобіль должен бути повністю аутентичен, так он, як він випускався заводом-изготовителем. Но при этом они требуют, чтобы было установлено безопасное сиденье, вот такое, как мы поставили, с боковой поддержкой и защитой шейных позвонков, и ремни безопасности четырехточечные. Помимо этого, жесткое требование, чтобы стояли дополнительные фары, потому что ралли Монте-Карло проходит в горах Франции, большая часть из 1200 километров проходит ночью. Для участі в змаганні готують ще два ретроавтомобілі. Ралі Монте-Карло відбудеться наступного року, 22 січня. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Після таких докладених зусиль сподівання на успіх стають ще палкішими. Бажатимемо учасникам автопробігу здобути усіх очікуваних перемог. Не перемикайте далі. Марія Тарасенко розповість вам про примхи погоди на завтра. Я ж з вами прощаюсь. Залишайтеся на вітрі. Спека в Україні триває і буде надалі. 23 червня погоду формуватимуть поля підвищеного тиску та повітряні маси з районів Малої Азії. Очікується жарка та без істотних опадів погода. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 27-34 градуси вище нуля, вночі 16-22 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день до плюс 32 градуси, вночі 18-21 градусів тепла. Гаряче повітря швидко підсушить сліди минулих дощових тижнів. Нових опадів поки не очікується. Гарної середи та нової зустрічі на телеканалі «Вітер».